У Харкові затримали зловмисників, які, тікаючи з місця правопорушення, зіткнулись з поліцейським «Пріусом» та розбили ще три автівки. Подія сталася напередодні в день на парковці біля торговельного комплексу на Салтівці, повідомили у поліції. Чоловік підходив до своєї автівки, коли побачив незнайомця, який поцупив з салону куртку та планшет. Між ними виникла бійка. Правопорушник почав погрожувати потерпілому ножем. В цей час під'їхала автівка «Шкода», в якій зловмисник втік з місця злочину. Після нетривалого переслідування патрульні заблокували автоправопорушників біля торговельного центру на проспекті Тракторобудівників. При затриманні втікачі пошкодили поліцейські автомобілі, а також автомобілі ВАЗ та Форд. Зловмисниками виявилися двоє громадян України та один громадянин Грузії. Їх доставили до Київського райвідділу поліції. Нині вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Усі обставини події з'ясовуються.